Сумський державний університет ламає всі стереотипи про роль бібліотеки в житті сучасної людини. Наразі це потужна розгалужена інформаційна бібліотечна система. До складу нашої бібліотеки входить 45 структурних підрозділів. Це центральна бібліотека, окрема чотириповерхова будівля, це бібліотека навчально-науково-медичного інституту, це філія бібліотеки, яка знаходиться в конгрес-центрі, це дві бібліотеки інститутів віддалених і чотирьох коледжів нашого університету, які розташовані в місті Суми, Конотоп і Шостка, і це 36 кафедральних бібліотек. Всі вони об'єднані в єдину мережу автоматизованої інформаційно-бібліотечної системи. Бібліотека СумДУ – це інформаційний, освітній, науковий і культурний центр з надсучасними сервісними можливостями та інноваційними технологіями. Ольга Крицька говорить, основна функція університетської бібліотеки – створення високоякісного інформаційного простору для підтримки освітньої, науково-дослідної діяльності закладу на рівні світових стандартів. Завдяки системній інноваційній спрямованості бібліотека завжди рухається на випередження з урахуванням новітніх трендів освіти і науки. Співпраця з Ліверпульським університетом, що є побратимом Сумського державного університету, в межах проєкту «Ініціатива єднання» підтвердила, що бібліотека СумДУ рухається в одному напрямку з бібліотеками провідних закладів вищої освіти світу. Сайт бібліотеки СумДУ забезпечує віддалений доступ до всіх ресурсів, сервісів і послуг. Все, що видається в університеті, всі видання є як у паперовому варіанті, так і в електронному. Онлайн-навчання взагалі не проблема. Користувачі мають доступ до міжнародних баз даних, електронної бібліотеки, електронного каталогу, що відображає весь бібліотечний фонд. На сьогодні ми активно саме працюємо з пошуку електронних відкритих освітніх ресурсів з відкритими ліцензіями вітчизняних видавництв і міжнародних видавництв для того, щоб саме надати доступ нашій спільноті. Далі наші користувачі, і знову ж таки доступитися можна через сайт бібліотеки, мають доступ до провідних наукометричних баз даних. Вони мають доступ до провідних саме видань, сучасних видань міжнародних видавництв. Наші користувачі мають взагалі унікальну можливість – це замовити будь-яку публікацію, будь-який розділ книги з фондів 500 світових бібліотек через систему міжбібліотечного абонементу. Я вважаю це круто. Бібліотека СумДУ – це більш як 3-мільйонний фонд друкованих видань, двоярусний каскад полиць навчальної наукової літератури. На сьогодні ми активно формуємо і оновлюємо фонди саме сучасною художньою літературою. Ми купуємо літературу для саморозвитку і відпочинку. В наших фондах є бестселери як світових авторів, так і наших вітчизняних топових авторів. Перлиною колекції рідкісних видань бібліотеки СумДУ є факсимільне видання «Пересопницьке Євангеліє», що є точною копією оригіналу, яке відносять до визначних пам'яток українського відродження середини 16 століття. Це перше з відомих перекладів канонічного тексту староукраїнською літературною мовою. Читальна зала – одне з улюблених місць студентів СумДУ. Книги у вільному доступі, місця розташовані на всі смаки і вподобання. Wi-Fi. Всі примірники зі штрих-кодами. І електронна брама не дозволить несанкціонованому винесенню книг з приміщення. Обмежень тут немає ні в часі, ні в можливостях. У нас оновлені фізичні простори, у нас відкритий доступ до інформації, це друковані видання. Якщо потрібно попрацювати з електронними виданнями, для цього є в нас комп'ютеризовані робочі місця. У нас студенти дуже полюбляють працювати просто групами, сидячи, і, як кажуть, ми називаємо це змістовний відпочинок. А це коворкінг – простір для освітньої наукової творчої діяльності. Меблі-трансформери, комп'ютери, інтернет, проєктор, кава-машина – одним словом, все для успішної, продуктивної, комфортної роботи. Це приміщення використовується як для індивідуальної роботи, для командної роботи. Це приміщення з арт-зоною, це приміщення навіть із зоною навантаження, як говорять наші студенти. Це приміщення дуже люблять використовувати не тільки академічна спільнота, але і замовляє саме мешканці нашого міста. На сайті нашого університету є дійсно можливість замовити це приміщення на годину, на день, на декілька днів для того, щоб проводити будь-які заходи. Літературне вітальня – ще одне місце цікавого та змістовного дозвілля користувачів бібліотеки. Тут нині представлена виставка робіт сумської художниці Ганни Черненко «З Україною в серці», написаних з 24 лютого цього року. В цілому літературне вітальня – такий собі майданчик для творчих і натхненних.
Це креативний такий простір для творчих зустрічей, для спілкування, для змістовних якихось заходів. І ви бачите, що наша літературна вітальня, вона ще виконує функції мистецької галереї. Бібліотека неодноразово ставала переможцем всеукраїнського конкурсу «Бібліотека року» завдяки інноваційним технологіям, проєктній діяльності, високоякісній системі послуг, сервісів і ресурсів. Репозитарії академічних текстів науковців та здобувачів СумДУ входить до 50 кращих у світі з понад 400 тисяч відповідно до рейтингу WebMetrics. Користування бібліотекою не обмежене ні часом, ні простором, як не обмежені здобувачі освіти Сумського державного університету в отриманні знань, які дають крила для успішного професійного злету.